Повна кадрова свобода голові правління «Нафтогазу» Юрію Вітранку дозволили без узгодження з наглядовою радою звільняти та призначати працівників компанії. Взагалі, «Нафтогаз» цього тижня в центрі уваги насамперед через тарифні перспективи, бо на європейських хабах ціна газу зростає щодня. Сьогодні знову рекорд – майже 1200 доларів за 1000 кубів. А Україна зобов'язана рівнятися на ринкові ціни, принаймні для бізнесу та промисловості. Тож, по чому «Нафтогаз» продаватиме паливо і яких цін чекати людям та бюджетним установам. Дивіться далі. Опалювальний сезон в Одесі ще не розпочався, а люди вже хвилюються. Хоча для більшості українців нічого не зміниться. Для них діятиме річний газовий тариф – менше 8 гривень за куб. Та як вижити в цій ситуації тепловикам – питання. Бо вони, по-перше, купуватимуть паливо за ринковими європейськими цінами. А по-друге, платити за газ повинні авансом. Це є досить складні договірні умови. Вони передбачають собою і сплату авансових внесків, і безакцептне списання з рахунків теплопостачальних підприємств. Також вводяться штрафні санкції у розмірі 10% від у разі несвоєчасної сплати за спожитий газ. Умови вільного ринку газу б'ють не лише по тепловикам, а й по місцевій владі, бо їй треба шукати гроші на обігрів бюджетних установ – дитсадків, шкіл та лікарень. Люди платять у місцевий бюджет, який формується за рахунок ПДФО, на 85% для того, аби у місті була школа, була лікарня, був парк, був тротуар, були дитячі майданчики, система охорони здоров'я, соціальні програми. І тепер місто повинно відмовитися від всього цього, аби заплатити за тарифи, аби вони були посильні для простих людей. Для цих самих бюджетних організацій ціна газу зараз для них біржовая. Це где-то 22 гривні за куб. Без учета стоїмості доставки. Напередодні центральна влада зібралася на конгрес разом із представниками місцевих влад. Там вони підписали меморандум із «Нафтогазом» про непідвищення тарифів. Він має діяти на час опалювального періоду. І за ним для населення газовий тариф має бути 7,5 гривень за куб, а для бюджетної сфери – 13,5. Однак ще до меморандуму одеська влада вже вклала договір із «Нафтогазом». «Нефтегазтрейдинг» предложила государственной компании, коммунальной тепловой компании заключить договор в одностороннем порядке с условиями изуверскими, я скажу так. И, к сожалению, городской совет поддержал для того, чтобы не срывать отопительный сезон. Наша фракция голосовала против, потому что мы считаем, что это давящий подход, подход монопольный и подход... Сразу ми прив'язуємося к котировкам голландської біржі по ціні на газ. Також по договору з нефтегазтрейдингом теплові системи і комунальні підприємства теплової міста обов'язані платити авансові платежі, що влече за собою великий касовий розрив. Опозиційні депутати впевнені, подорожчання газу люди хоч і не побачать у своїх платіжках, та все одно відчують на своїх гаманцях. Повищення ціни на газ на більше 30 гривень за куб повлече за собою повищення тарифов на тепло, повышение тарифов на все, собственно, на все категории товаров. Потому что энергоносители заложены в стоимости всех товаров народного потребления. Поэтому нас ждет очередной виток инфляции, нас ждет повышение тарифов на тепло. И я думаю, что, скорее всего, что власть не сможет удержать тарифы для населения на уровне 8 гривен за куб. Ситуация еще более пагубная. Ведь на субсидии на следующий год заложили всего 38 миллиардов гривен. Інше питання – хто покриватиме збитки тепловикам? Між ринковою ціною на газ, за якою вони його купуватимуть, а зараз це більше 1000 доларів за 1000 кубів, і фіксованими тарифами, які прописані в меморандумі. Центральна влада обіцяє дати на місця грошову допомогу. І вже зрозуміло, це мають бути колосальні гроші. Збереження тарифів минулого опалювального сезону для населення та бюджетної сфери – потребуватиме від органів місцевого самоврядування додатково 25 мільярдів гривень. Чи знайдуть їх в бюджеті – поки питання. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.